Не туди сплатити компослуги могли споживачі, які купували квитанції з рук шахрая. Сесію облради зірвали. Та чому в аптеках міста зникли медичні маски? Про це і не тільки. Дивіться далі у новинах на телеканалі «Вітер». Вітаю! Аферу з квитанціями за світло влаштував житель обласного центру. Він скористався моментом, коли енергопостачальна компанія тимчасово не виставляла письмові рахунки на оплату послуги. Взяв свою квитанцію, стер відомості про себе, зробив ксерокопії і продавав їх поблизу площі Богдана Хмельницького. Заодно правив 5 гривень. На ній зберіг свій штрих-код. Той, хто ним користувався, при оплаті за спожиту електроенергію кошти відправляв на рахунок компанії від імені шахрая. Енергопостачальник заявляє, повернути гроші тим, хто попався на цю шахрайську схему, готовий. Наразі справу розслідують правоохоронці. Если они платили в банке или в почте, то проблем не должно быть. Если же они платили через терминалы, где был задействован штрих-код, который на этом квитанции есть, тогда могут быть проблемы, но это все решаемо, мы эти деньги переведем туда, куда нужно. И если действительно такое было, то у людей есть, я думаю, что даже необходимо обратиться в полицию. Свободівці зірвали сесію обласної ради. Упродовж 2 годин депутати не могли приступити до розгляду питань, бо звільнений раніше з посади заступника голови самоврядного органу Ігор Степура на пару зі своїм братом Русланом і активістами блокували трибуну. Нині депутати обласної ради запланували розглянути 45 питань. Серед них – зміни до бюджету, цільових програм, проєкти рішень про реорганізацію закладів охорони здоров'я та ще низка не менш важливих. Однак через поведінку свободівців засідання довелося перенести, адже щойно хтось із депутатів намагався виступити, активісти в залі вмикали сирени. Не провокуйте. Дуже-дуже багато питань, які нагальні зараз. Але, як ви знаєте, що фракція «Свободи» на чолі з Ігорем Степуром і Русланом Степуром, і з представниками громадськості, вони заблокували роботу сесії. Ми 2 години слухали їх, фракції зібралися і вирішили про те, що треба перенести засідання і зробити перерву відповідно. Родина 4 новонароджених дівчат-близнючок отримає стартовий капітал від міської ради. З такою ініціативою до депутатів звернувся очільник Кропивницького Андрій Райкович. Також міська рада виділить гроші і батькам Тріні, яка народилася трохи раніше в обласному центрі. Ініціативу депутати підтримали. Сім'ї Валіхновських із четвірнею виділять 60 тисяч, а родині Ковалів із трійною – 40 тисяч гривень. Фінансово підкріплюємо і виділили для преміювання 100 тисяч гривень. Я думаю, що ми ці гроші вручимо вже в більш такій святковій обстановці і привітаємо особисто. Ми їм вдячні і ми даємо їй стартовий капітал для того, щоб забезпечити кожну дитину, придбати все необхідне для гарних умов. Майже щезли з прилавків аптек медичні маски в Кропивницькому. Через застуди, грип і страх, навіяний коронавірусом, містяни розкупили засоби захисту. А ті, що поки є у продажу, здорожчали утричі. Аптекарі пояснюють, у всьому винні постачальники. Саме вони створюють дефіцит і піднімають ціни. Знайти в аптеці, здавалося б, елементарний предмет особистої гігієни – справа марна. Нині, кажуть фармацевти, розпродують залишки товару. Нових партій із медичними масками не надходить від постачальників щонайменше 2 тижні. Попри це, попит шалений. Просто їх на поставщиках зараз. Ми їх не отримуємо вже неділі 2. В ближайше час поки не ясно, будуть вони чи ні. На поставщиках нету, і по нашому городу, так понимаю, не ділять в аптек. За нашу сеть, я не знаю, не слышала іменно від других сетей, що ціни, да, повисились на маски. 2 рази, 3 рази повисились. Ми обійшли з 10 аптек Кропивницького у пошуках медичної маски. Але купити її нам так і не вдалося. Фармацевти лише розводили руками. У наявності масок немає вже декілька тижнів. Зараз ми приїхали у першу міську поліклініку, аби перевірити, чи є в аптечних пунктах маски і яка їхня вартість.
В аптеці на першому поверсі медзакладу маски в наявності є. Ціна за штуку 6 гривень. Зазвичай ціна не перевищує 2 гривні. Через гучномовець директорка аптеки Валентина Оксьом телефоном розповіла CBN, що закупівельну ціну на маски підвищили постачальники, а перебої з надходженням товару почалися наприкінці січня. Наразі у цій аптеці запас масок є, але він незначний. Останній раз нам удалося придбати маски у постачальника, Таволга є така. Да, закупівельна ціна на неї була 5 гривень. На той час уже у таких відомих, ну, основних поставщиків Бадем, Вєнта, Оптіма, в яких ми завжди були, у них зовсім не було вже цієї продукції. Тобто ми взяли маски, ну дорого, ну що, по одній, але щоб інших нема. Закінчуємо продавати, ну, стараємося, ну, щоб одна-дві, ну, одна в руки дві, щоб людина могла хоч до лікаря зайти. Кропивничанка Юлія прийшла придбати маску. Ціні 6 гривень здивована, як і тому, що більше однієї штуки на руки не продають. А якщо я йду з дитиною, мені потрібно собі і дитину. А я не можу купити на себе і на дитину. Чесно говоря, взагалі, по великому рахунку, ці маски повинні при вході роздавати просто отак от людям. Ну, в даній ситуації. Однак фахівці наголошують, маски здорових людей не захищають від інфекцій. Вони призначені для хворих і їм не дають розповсюджувати віруси. Змінювати маски слід що 2-3 години. Не потрібно таку паніку впадати і всім носити ці одноразові маски. Якщо людина здорова, то її не треба використовувати, просто це буде як психологічний вже момент. Хочу просто звернутися до людей, які мають симптоми, чи то ж теж нежить, кашель, симптоми гострої респіраторної коронавірусної інфекції, грипу. Просто не відвідуйте ті місця масового перебування людей. І хоча в аптеках масок немає, медики радять не панікувати, а частіше мити руки з милом, користуватися спиртовмісним антисептиком і звертатися до сімейних лікарів при перших симптомах недуги. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Першу домедичну допомогу надавати дітям навчають вчителів у Кропивницькому. Акцію започаткували в Центрі методичної та соціально-психологічної служби міського управління освіти. Проводять майстер-класи інструктори обласної організації Товариства Червоного Хреста і Центру оперативної тактичної підготовки «Цитадель». Це годинний майстер-клас інструктори проводять для вчителів 34-ї школи. На практиці показують, як надати домедичну допомогу у випадку непрохідності дихальних шляхів, зупин серця, кровотечі з носу, втрати свідомості, травмування, нападу епілепсії. Багато дізналася нового для себе, і тепер я впевнена, що в будь-якій ситуації я зможу допомогти дітям. Я сподіваюся, що наші вчителі, наші вихователі також взяли дуже багато для себе корисної інформації. Мета нашої проєкту така, що всі вчителі, всі педагоги, хто працює з дітками, мусять вміти надавати першу домедичну допомогу. Вони мусять знати алгоритм, як рятувати дитяче життя, тому що вони все ж таки несуть за них відповідальність і моральну, і кримінальну. На 15 хвилин раніше перший рейс здійснюватиме автобус 130А у Кропивницькому. Зміни руху відбудуться уже завтра. Відтак, із Лелеківки він вирушить не о 6.30, а о 6.15. На кінцеву зупинку Катранівка автобус доїжджатиме теж раніше. Не дарувати жінкам букети на 8 березня закликали сьогодні студенти в Кропивницькому. Вони влаштували акцію напередодні свята. Вийшли з каструлями і плакатами. Так, молодь нагадала про гендерну рівність і апелювала до так званого «маршу каструль», коли в Нью-Йорку майже 170 років тому працівниці текстильних фабрик вийшли на протест, вимагаючи рівної з чоловіками заробітної плати. Залиште квіти у минулому, жінки не хатні робітниці. З такими транспарантами та під стукіт кухонного приладдя студенти і викладачі економіко-технологічного інституту закликали чоловіків до 8 березня не дарувати жінкам букети, стандартні подарунки та не перетворювати їх на хатніх робітниць. Чоловіки вважають, що жінка – це вона повинна вдома сидіти, готувати, доглядати за дітьми, прибиратися, але це не так. Обов'язки повинні розподілятися на
Богу. Не обов'язково дарувати квіти, можна просто дарувати свою любов і якусь турботу. Ну, якщо чесно говорити, то багато питань, які піднімалися під час цього першого маршу 57-го, так, що не помиляюсь року, вони досі актуальні. Це і питання оплати праці, і взагалі питання захисту своїх прав. І про права треба заявляти гучно. Хто ми студентство? Чого ми прагнемо? Влада відповідальна! Такими були новини четверга. Я з вами прощаюся. Втім, ви не перемикайте далі. Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода на завтра. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У п'ятницю, 6 березня, синоптики обіцяють погоду з мінливою хмарністю без опадів. Вітер південного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 11 до 16 градусів вище нуля. Вночі від 3 до 8 градусів із позначкою плюс. По місту в день очікуйте від 12 до 14 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Характер погоди найближчими днями зміниться. Тепло поступиться більш холодному повітрю, тож чекайте на поступове зниження температури повітря, а дощі поки не поспішають до нас у гості. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».